Масштабна акція протесту на Черкащині. Місцеве підприємство з видобутку щебеню не платить своїм працівникам. Заборгованість у декого вже перевищує 100 тисяч гривень. Терпець людям урвався. Вони мало не штурмом брали дирекцію, а наостанок пообіцяли перекривати дороги, як автомобільні, так і залізничні. Справою займається прокуратура. Сьогодні в нас на території заводу акція протесту по невиплаті заробітної плати. Не своєчасна виплата заробітної плати. Вагони ми відгружаємо. Продукцію ми відправляємо. Не знаємо, куди ми її відправляємо. На копійочки такої не хочу дати. То де вона їх візьме? Як неї нема цих коштів? Де ми зробили, дівчатки? 100 машин сьогодні загрузило. Це 100 машин. Скільки не дали? Які 100? 100 машин. Скільки машин проїхало сьогодні? Скільки не дали? За 100 машин. Ой, не хочу слухати. Ну, в усіх є діти, дівчатки. У вас теж колись були діти. Директора компанії на місці немає. Більшість працівників його навіть ніколи не бачили. Протестувальники намагалися поговорити із виконуючою обов'язки керівника. Однак двері її кабінету виявилися зачиненими. Це приватна власність. Яка приватна? Це приватна власність. Я тут працюю. Я? Ви чого? Ви чого? Говорите, це що? Її ніхто не буде ні бити, ні обіжати, ні обзивати. Ну, щоб вона людей, люди її щоб побачили. Яка вона ще додатково? Чи загоріла на морі, чи красива, чи не красива. Значить, ми це руководство візьмемо зараз, виженемо за територію заводу. Опечатаємо ворота. І все, більше ніхто сюди не зайде. Ні одна машина. Чому? Бо так. На що ви тут треба, якщо ви нічого не можете зробити? Ви тільки дурите народ і все. Я зараз привезу. Скільки ви людям грошей довжні? 73 тисячі. Я привезу чоловіка, якому ви довжні 100 тисяч одному. Люди неодноразово зверталися до прокуратури зі скаргами, шукали підтримки від місцевих чиновників. Прокуратури району за результатами перевірки розпочато кримінальне провадження за статтею 175 Кримінального кодексу України. На даний час досудове розслідування триває. Заборгованість практично не зменшується. Також є велика заборгованість перед бюджетом району по сплаті податку єдиного соціального внеску. Воно дійсно відновило роботу, потихеньку відновлює, але, на жаль, борги по заробітній платі не зменшуються. Представник підприємства каже, їхнє акціонерне товариство нині переживає тяжкі часи. Людям радять почекати, нібито вже з'явився новий інвестор, який вирішить фінансові проблеми. На сьогодні підприємство ПАТ «Старобуванський гранітний кар'єр» знаходиться в процедурі санації. Фінансове оздоровлення підприємства. Але ще раз наголошую, що відновити стабільну роботу підприємства за такий короткий проміжок часу дуже складно. Крім того, в тих економічних умовах, в яких ми працюємо. Керівництво підприємства своєрідно відреагувало на бунт робітників. Людям заявили, що на роботу вони можуть більше не приходити, бо підприємство закривають. Сказав хазяїн, розпорядився, завод закриваємо, а люди йдуть додому. Підемо перекривати трасу Київ-Одеса. І все. Напиши, нас діти голодні. Сюди, блядь, куди ти? Нас діти, нас нема що взутися, вдітися. Що нам робити вже? У кожного є сім'ї, у кожного є якісь діти. Вони вважають, якщо ми живемо в селі, то нам не потрібні гроші.